Планета кіно. Це щось. Що тобі сподобалося в мені? Те, що ти прекрасний і надломлений. Моя споріднена душа. Моя споріднена душа. Назви найгірше, що ти зробила. Я бачила те, що мені не слід було бачити. Ерік! Шелі! Шелі! Про що не треба? Як хтось помирає, то ворон веде його душу в землі мертвих. Та часом стається щось настільки жахливе, що душа не може відійти. Поки ти все не витравиш. У твоїх руках сила Бога. Та часу на порятунок зовсім мало. Я вб'ю їх. Повбиваю їх усіх. Я ж тебе вбив. Так, вбив. Є одна проблема. Він іде по нас. Він розлючений. А як же? Його веде не лють, а любов. Ким ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біль. Знаєш, яке пекло на тебе чекає? Так, знаю. Скількох людей ти любив? Скоро у кіно.